Двох кримських татар, у чиїх будинках вранці був обшук Ернеста і Енвера Сейтосманових, забрали співробітники ФСБ. Таку інформацію з'ясували в Кримській Солідарності. До того, зранку правозахисники і активісти в Криму обдзвонювали усі гарячі лінії силовиків, аби з'ясувати долю братів. Очевидці повідомляють, що сьогодні вранці їх прямо з будинку у селі Байдар-Орлине під Севастополем вивезли люди у цивільному, а також їхню матір. Утром ехали люди в гражданском на тонированном «Газели». Просто забрали, получается, двух ребят, двух братьев Сейтосманова Энвера и Сейтосманова Эрнеса. С ними была их мать, ее тоже, по всей видимости, забрали. Начали выяснять обстоятельства, звонить, потом дали такую информацию, что все нормально, не переживайте, их забрали ФСБ. Сейтосманови є двоюрідними братами Нурі Прімова, якого ув'язнили в Росії за сфабрикованими звинуваченнями. Він є фігурантом першої севастопольської справи про так званий тероризм. За участь в організації Хізбут Тахрір, яку Кремль називає терористичною, окупанти засудили Нурі Прімова до 5 років колонії. З ним у цій справі, у так званій справі про тероризм, проходять ще 3 кримчан, які також тепер ув'язнені в Росії. Саме їхніми родинами в Криму опікувалися і підтримували затримані сьогодні брати Сейтосманови.